9 в Україні на інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. Менше тисячі заражень на ковід зафіксували в Україні минулої доби. Пів тисячі пацієнтів ушпиталили, понад 2 тисячі одужали. Померли від ускладнень 50 осіб. Найбільше нових хворих у столиці – понад 2 сотні. Також на Харківщині, Донеччині і Дніпропетровщині. З початку пандемії на коронавірус перехворіло понад 2 мільйони 200 тисяч українців. Вакцинувалися проти ковіду майже 2 мільйони громадян. Понад 385 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше в Бразилії, Індії і Колумбії. Спалах коронавірусу в американському посольстві в Афганістані. 114 людей інфікувалися, один співробітник помер. Посольство перейшло на віддалену роботу. Водночас за останню добу у світі від коронавірусної хвороби одужало понад 390 тисяч. У Франції дозволили не носити маски на вулицях, а Німеччина готова приймати вакцинованих туристів за меж ЄС. Новий штам коронавірусу вивчають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Його виявили в Латинській Америці. Мутація отримала назву «Лямбда». Наскільки він заразний і небезпечний, висновку ще немає. Уперше його виявили торік, у серпні, в Перу. Понад 80% усіх зафіксованих там випадків інфікування припали саме на цей штам. В українській столиці на антиковідну вакцинацію напередодні вишикувалися довжелезні черги. Щеплюють тут зазвичай вихідні, але через свята імунізацію перенесли. Ірина Розова стежила за процесом. Сотні людей за записом і ще більше в живій черзі. Я в живій очереді, я записувалася через Дію, но не через Хелсі. Да, мы записывались. Ждем. Ну, мы подъехали, посмотрели, что, в принципе, все нормально идет, там с опозданием на час. Уехали и вернулись. Я приехал из вокзала, годину треба добираться сюда, так, конечно, уже годину почекаю. Вакцинувати тут на базі Київського виставкового центру мали на вихідних. Але через трійцю та День медика дати вакцинації змістили на четвер-п'ятницю. І на такий ажіотаж не очікували, розповідають організатори. Задіяно дуже багато медичних працівників, дуже багато волонтерів, студентів, які допомагають. На допомогу медикам прийшли студенти з медколеджу. Аби прискорити вакцинацію, до 15 мобільних бригад довелося додати ще 9. А людей, які стояли в живій черзі, пропускали разом із тими, хто попередньо записався. І хоча в самому центрі доволі просторо, через правила карантину сюди зайти може обмежена кількість людей. Тих, хто щойно щепився, відпускають не одразу. Ми намагаємося нікого одразу не відпускати, тому що на дворі спека і може виникнути різна ситуація, тому намагаємося це все тримати під контролем. А от прискорити імунізацію допоможе декларація з сімейним лікарем. Тому що сам процес вакцинації йде через електронну базу, через систему. І якщо людина є в базі в електронній, то це досить швидко. Вона просто каже там своє прізвище. Є бригади, які лише працюють з такими людьми, які зареєстровані. От, а є, які беруть тих людей, в яких немає декларації. І це трошки довше. У Київській держадміністрації запевняють, вакцин вистачить на всіх. За минулі вихідні на базі МВЦ зробили майже 6,5 тисяч щеплень. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Естонія надасть Україні близько 200 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Препарат надійде в межах ініціативи з допомогою країнам Східного партнерства. Коли вакцина прибуде до України, наразі не повідомляють. Загалом Естонія планує виділити 500 000 доз препарату. Його також отримають Грузія та Молдова. Понад 2,5 мільярди доз антиковідних вакцин застосували у світі. Найбільше у Китаї – понад 900 мільйонів. У США – більше як 300 мільйонів. Близько 70 мільйонів дорослого населення щепили у Великій Британії. Відсьогодні в країні починають вакцинувати всіх охочих поза групами ризику. Водночас у Словаччині хочуть позбутися російського протиковідного препарату, оскільки населення відмовляється вакцинуватися Спутником V. Його запаси планують продати або віддати іншим країнам. Без зарплати надбавок залишилися лікарі однієї з опорних ковідних лікарень на Харківщині. Уперше медики наважилися вийти на акцію протесту. Кажуть, востаннє отримували гроші ще у квітні. Коли чекати заробленого, з'ясовувала Світлана Шакера. Людмила Зюбан – медсестра в хірургічному відділенні Валківської лікарні. Від початку пандемії працює з ковідними хворими.
У травні повністю залишили наше відділення ковідними, тому що вже було нікуди лежати, все тріщало по швам. У квітні навантаження було на четвертому етажі в реанімації і в інфекційному відділенні. У цей час ми ходили їм допомагати. Медики вийшли на вулицю, йдуть до мерії питати, де зарплата. У перших рядах інфекціоністи. Медики кажуть, на протест наважилися вперше, бо допекло. Уже півтора місяця не отримують зарплатню. Не зарплатне, не аванс. Нічого. Не відпускних люди повиходили з відпуска зовсім, взагалі нічого немає. З квітня медикам не платять і обіцяних ковідних 300-відсоткових надбавок. Якби ви бачили, які довги у нас у медиків по кожній торговій точці на території лікарні, у кожній аптеці, у кожному на кофе, на пакетик. Тому що людям просто фізично ніде це взяти. Потягти ще якусь роботу паралельно для підстраховки ти не можеш, бо ти приходиш мертвий з цієї роботи. І заплатити за комунальні, і заплатити за дітком, що дітки ходять в садик. Теж як грошей немає. Ну як можна жити? Головний лікар каже, людям заборгували 8 мільйонів гривень і звинувачує Національну службу здоров'я, мовляв, та надто пізно надіслала звіти за попередній місяць. І тому заробітну платню і надбавки нарахують із запізненням. Приходить звіт, да? Я його підписую, і після підписання НСЗУ проводить оплату. Звіт прийшов 15 червня за травень. 15 червня я його підписав і відправив на НСЗУ. Чому так пізно, це питання не до нас. Завтра, в понеділок, ці кошти будуть виплачені. Загалом у Харківській області зарплатню затримують у 4 лікарнях. Усе, кажуть обласні чиновники, через перепідписання контрактів із лікарнями. Попередній термін спливав 31 березня, да, була кампанія перепідписання. Тут виникли всі ці моменти. Ці лікарні відпрацювали, тому люди відпрацювали, пацієнти були. Зараз вже всі документи в Мінфіні. Відповідно, як зреагує швидко Мінфін, так відповідно і швидко НСЗУ розрахується з КНП. Ввечері обіцяного авансу медпрацівники так і не отримали. Кажуть, після такої зневаги грамоти і вітання до Дня медика, який відзначатимуть цієї неділі, їм не потрібні. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область. На Донбасі поранили українського військового. У нього влучили зі стрілецької зброї поблизу Новотошківського. Загалом на фронті за минулу добу зафіксували 9 порушень режиму тиші. Поблизу Пісків противник вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Луганського атакував із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. А біля Водяного – з автоматичних станкових гранатометів. Наш кореспондент Ігор Левинок побував на позиціях армійців у Приазов'ї. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям. 15 кілометрів від Маріуполя та дістатися до населеного пункту не так просто. Цей єдиний шлях прострілює супротивник. Було завдання відсипати дорогу шлака. Я вже приготував 5 тисяч тонн шлаку. Є це все, але не підписано режим тиші. Та сторона не підписує і ми нічого робити не можемо. До війни у Водяному здебільшого селилися дачники. Бувало, що в селищі мешкало до 2000 людей. Нині лишилося 9. Лінія фронту поруч, електрика з перебоями. Та найбільше лихо – тут немає питної води. Вода в колодцях практично у всіх зіщезла, от тільки у Зої, от тут, от її немножко зберігся. Тож забезпечити людей водою взялися армійці. Люди проживають під систематичними обстрілами з боку противника. Намагаємось якось їх підтримувати, оскільки, як би там не було, це наші громадяни, за яких ми несемо відповідальність. Життя в постійному передчутті небезпеки. Гуманітарну місію зустрічають усі 9 жителів. І навіть тепер стрілянина не вщухає. От тільки що стали ви свідками порушення режиму тиші, тобто бачите самі, що це досить активний процес, вони ніколи не зупиняються. І по селу? Да, прямо сюди, прямо сюди. Автомати і кулемети армійці вже навіть зброєю не вважають. Інша річ, коли ворог поливає селище з мінометів та артилерії. Порівняно із цим, кажуть бійці, нині це ще яке-не-яке затища. З тієї сторони тут працює також артустановка «Нона», періодично завдаючи руйнувань населеному пункту. Зупинити ворога – цього прагнуть і військові, і мирні жителі. Навіть тут, майже в повній ізоляції, люди стежать за новинами. Кажуть, добре було б, якби переговорники в Женеві і про мир в Україні домовились. Тобто
предложение с одной стороны, ответ с другой, какие-то компромиссные решения. Если бы тот сказал, что не стрелять, наверняка бы стрельба прекратилась. Вот. Ну, дай бог, если бы так случилось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». У Харкові масове отруєння людей. Після вечері в ресторанах японської кухні 34 особи потрапили до лікарні. Серед них 22 дорослих і 12 дітей. Усім поставили крапельниці, а потім відпустили по домівках, повідомили у міськраді. Два ресторани закрили для проведення дезінфекції, а Держпродспоживслужба рекомендує взагалі їх зачинити до кінця розслідування. Восьмеро людей отруїлися через витік невідомої речовини в Івано-Франківську. Їх ушпиталили. Містом ширився нестерпний сморід, який було чутно за кілометри. У поліції розслідують, звідки взагалі взялася отрута. Як зараз почуваються постраждалі та чи безпечно у місті, роз'ясовували наші кореспонденти. Пані Ілона каже, саме зібралася спати, як почула крик сусідів. Вибігла на вулицю і відразу відчула різкий запах. У мене, наприклад, в грудях дуже тиснуло, кашляла. Не могла дихати, не було чим дихати. Я, наприклад, дуже плакала, та ж плакала. Мені здали, куди діватися. Рятувальники розповідають, до них масово посипалися телефонні дзвінки від схвильованих містян. Телефонували з різних будинків та вулиць, і всі скаржилися на сморід. Декому знадобилася медична допомога. Внаслідок поки що не встановлених причин отравилося 8 дітей. Усі – учні місцевого коледжу, які мешкають у гуртожитку. Троє ушпиталених у тяжкому стані. Потьмарена свідомість, блювота, загальна слабість. Це діти, які пішли в реанімацію. Стан дитини при поступленні був тяжкий і середнього ступеня. По лабораторних даних це є середня ступінь тяжкості, інгаляційне отруєння. Отруєння невідомою поки що речовиною, ми категорично не можемо сказати. Я виходжу на коридор і то такий дуже різкий запах. Так якби на газовій плиті відкрив газ. І чути таким запахом. На цілий гуртожиток було. Це по всіх поверхах. Мешканців гуртожитку та сусідніх будинків евакуювали. Та вже за кілька годин людям дозволили повернутися додому. Працювали лабораторії, хіміки-дозиметристи, які обстежували всі ці приміщення, прилеглі будинки, території. І після обстеження було дано дозвіл для того, щоб люди і мешканці, і в тому числі діти, заселилися в приміщення. Надзвичайники ще вночі перевірили всі автозаправні станції поблизу гуртожитку, але жодних проблем не виявили. Міські газовики теж не знайшли витоку. Ми обстежили всі мережі і зараз продовжуємо обстеження. Витоку газу, природнього газу, немає. Ні в тому приміщенні того гуртожитку, де були діти, ні на розподільних мережах наших міських. Експерти припускають, імовірно, отруєння сталося через одорант – безбарвну прозору рідину, яку додають до газу, щоб надати йому запаху. У невеликих кількостях вона не шкідлива. Або здійснювалося перевезення одоранту і була розгерметизація його, або перевезення вже тари, яка була використана відповідним організаціям, які здійснюють утилізацію цієї тари. Поліцейські виявили на камерах відеоспостереження авто, на якому було маркування про перевезення небезпечного вантажу. А в місті зібрали комісію з надзвичайних ситуацій, яка має встановити, хто саме завіз небезпечну речовину в місто. Результати обіцяють оприлюднити наступного тижня. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Від понеділка запрацюють усі пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Зокрема, відновлять роботу три міжнародні пункти Устилуг, Смільниця та Угринів. У період карантину вони не працювали. Це посприяє зменшенню черг на кордоні, де досі працювали лише 5 КПП. Стратегічна стабільність, кібербезпека та гуманітарна підтримка Сирії та Афганістану – це сфери, у яких можлива співпраця США та Росії. Про це заявила заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Вона додала, дискусія Байдена і Путіна під час перемов була конструктивною. Однак досягнуті в Женеві домовленості ще треба втілити в життя, бо їх реалізація, мовляв, залежить від Путіна. Насамкінець Нуланд зазначила, Вашингтон прагне передбачуваних відносин з Москвою, однак і надалі незмінно підтримуватиме Україну. У Парижі після піврічної паузи запрацював Діснейленд. У Франції цю подію назвали відродженням національного туризму. Про емоції людей і атмосферу розважального парку Володимир Кулаков. Ми приїхали на відкриття Діснейленду. Ми дуже-дуже щасливі.
Під замком паризький Діснейленд перебував упродовж 7 місяців. Усе через пандемію. І щойно у Франції оголосили про послаблення карантинних обмежень, двері парку розваг відчинили для всіх охочих. І відвідувачі, і працівники одностайно вигукнули «Нарешті!». І дітлахи, і дорослі отримали змогу знову побачити своїх улюблених мультиплікаційних героїв. Це і Мікі та Міні Мауси, і Гуфі, і Бурундуки. Усі вони зустрічали людей на вході до Діснейленду. Запрацювали всі атракціони та розваги, а керівництво парку навіть заявило, відкриття Діснейленду ознаменувало початок відновлення туризму як у Парижі, так і у всій Франції. Я знаю, як усі ми чекали цього моменту після такої безпрецедентної паузи. Туризм, зокрема й за межами нашого парку, нарешті відновився. Відкриття Діснейленду – це початок нового етапу у цій сфері. Робота ресторанів, готелів та решти закладів важлива для всіх нас. Самі ж відвідувачі на відкриття парку розваг відповідають коротко. Усі дуже щасливі. Я зворушена. Здається, чекала цієї миті все своє життя. Ці місяці виявилися доволі важкими, а тепер ми знову можемо радіти, бачачи щасливих людей довкола. Це надзвичайно. Тут у парку особлива атмосфера. Як на мене, для людей це дуже важливо. Ніби знову все повертається до звичного життя, як було раніше. Проте епідемічні вимоги в Діснейленді повністю не скасували. Носити захисні маски і дотримуватися соціальної дистанції досі обов'язково. Втім, люди зазначають, з такою атмосферою в цьому парку дотримуватися правил значно легше. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. 19 червня американці відзначатимуть нове національне свято – День скасування рабства. Джо Байден, Камала Гарріс і члени Конгресу підписали відповідний законопроєкт. Свято походить із Техасу, де 19 червня 1895 року, через 2,5 роки після підписання президентом Авраамом Лінкольном прокламації про звільнення рабів, солдати армії Півночі повідомили чорношкірим людям про те, що вони вільні. Наразі це свято вже відзначають на місцевому рівні 49 із 50 штатів. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Ольга Сас. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.